17 на годиннику в ефірі «ЮА Поділля», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Санітарно-епідеміологічне розслідування проводять працівники Держпродспоживслужби в Хмельницькій області. Начальник управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства цього управління Ігор Баланюк розповів, взяли воду з дорослого та дитячого басейнів аквапарку «Сьомий океан» на дослідження наявності залишкового вільного хлору. Посадовець розповів, в аквапарку автоматична подача дезінфікуючих речовин з хлором, тому завтра перевірять їх справність. Додає, заклад буде закритий до усунення недоліків. Наша служба, працівники нашого управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства проводимо санітарно-епідеміологічне розслідування, після закінчення якого, це сьогодні, завтра, буде вирішуватись питання про подальшу роботу або застосування адміністративних дисциплінарних санкцій до керівництва вказаного закладу спортивно-оздоровчого «Сьомий океан». Нагадаю, в суботу, 21 вересня, 21 відвідувач аквапарку «Сьомий океан», 19 з яких діти, звернувся до медичних закладів Хмельницького зі скаргами на погане самопочуття, а саме першіння в горлі, закладеність в носі, сухий кашель, який закінчувався блювотою. Кав'ярня-музей з'явиться у Хмельницькому. До Дня міста заклад відкриває краєзнавець Ігор Байдак. Розташована кав'ярня-музей у центрі Хмельницького, в старому Проскурівському дворику. За словами Ігоря Байдака, в обласному центрі це перший такий заклад. Сьогодні кав'ярню-музей відвідала моя колега Леся Боровець. В старому дворику лоза, тут не вживають і не курять. В старому дворику душа живе під іменем Проскурів. Невелику кав'ярню-музею у старому дворику в середмісті створювали майже рік. За словами краєзнавця та співвласника закладу Ігоря Байдака, місце вибрали не випадково. Це житловий єврейський будинок початку ХХ століття. В інтер'єрі намагалися відтворити часи старого Проскурова. Як ви бачите, за моєю спиною оригінальна автентична цегла, зверху оригінальна ліпнина, все, що можна, можна збережено. В каміні ви бачите цеглини з Проскурівського старовинного будинку. Перед вами сидить дівчинка з старої ретрофотографії Проскурівської, наша якась прабабуся проскурівчанка. Тому, бачите, я так вважаю, напевно, це чи не один з перших кроків рекарнації старого Проскурова. Я хочу, щоб з цього відродження нашого міста пішло вже більш широкими кроками. Нищити досить. Ідея створити саме кав'ярню-музей виникла тому, що чисельна особиста колекція фігурок слонів потребувала місця для розміщення, каже Ігор Байдак. Ми гляділи це місце і дякувати Богу, що якраз в історичному центрі, якого в Хмельницькому залишилось так трошки, все-таки ми знайшли можливість, ідея така, подарувати людям радість від наших душ і від душ цих слоників, тому що слоники самі по собі, ви знаєте, крім того, що вони в п'ятірку самих розумних тварин відносяться, вони ще живуть за такими законами, вони своїх не кидають. Пораненого слоника, любого, два самих сильних самця підпирають боками і виносять безпечне місце. Дітей-сиріт на мусорки не викидають, як деякі горе-мами. В кожному стаді є мама-вихователька, яка бере на себе виховання того слоника. До створення кав'ярні-музею долучилися рідні, друзі та колеги, каже Ігор Байдак. У планах облаштувати двір навколо. Ми намалюємо з часом з вулиці Проскурівського підпілля слонячі лапки намалюємо, і нібито вже є дозвіл, там поставимо банер. Наша задача на майбутнє, на весну, відтворити палісадники, альпійські гірки, все це зробити його єдиним проскурівським двориком початку ХХ століття. Я думаю, і сюди будуть приходити жителі Проскурова для того, щоб зустрітись з минулим нашого міста, яке заслуговує на повагу і відтворення в сучасному світі. До Дня міста у кав'ярні-музеї планують розмістити 1000 фігурок слоників з приватної колекції Ігоря Байдака. Зустрічатиме гостей керамічний слон з В'єтнаму. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Презентація книги «Дари Корній. Чарівні істоти українського міфу. Домашні духи» відбулась в Хмельницькому. Захід проходив в рамках літературного фестивалю «Слово єднає», що відбувається з нагоди Дня міста Хмельницького. Про це розповіла директорка міської централізованої бібліотечної системи Тамара Козицька. За її словами, Дара Корній презентувала другу свою книгу в обласному центрі. Сьогодні презентується книжка, друга є книжка серія про українських духів. І сьогодні якраз ті духи, які живуть вдома. Це такі міфи, легенди наші українські, основані на фольклорі.
Це є захід, який співпав з нашим фестивалем. Він є в рамках фестивалю літературного слова «Єднає». І ми дуже раді цій гості. Вона 2 роки тому у нас вже презентувала першу книгу, і сьогодні якраз 2 книга. Я вже цю книжку собі придбала заздалегідь, і вона мені дуже подобається. Вона, по-перше, дуже гарно оформлена. Вона така книжка, яку хочеться мати в себе в бібліотеці. Там кожний дух, там мало того, що є, які духи бувають, є якісь поради. Знаєте, вони як казки, і такі схожі на реальність. Вперше у Славуті відбувся етно-екофестиваль «Колодар» в рамках всеукраїнського проєкту «Малі міста – великі враження». На Хмельниччину з'їхались 15 фольклорних ансамблів з різних областей України та Польщі. Більше у сюжеті Анастасії Збродової. О, все, хватить. Тепер ручками тако поправимо. Тако, поправляй ручками. Тако. О, так. О, зараз будеш муці. Так і по кругу. Пішла. Скільки ти в нас намолола? О, а ну покажи мамі, скільки ти намолола? Дітям показуємо, що таке є жорна. Звідки вони взялося. Ми не тільки показуємо тут жорна, як роблять муку. Ми пішли в поле. Накосили пшениці, зв'язали снопи, привезли сюди снопи, взяли ціпи, показали, як молотиться, потім взяли сито, на вітрі просіяли. І коли ми вже просіяли, у нас зібралася от така пшеничка. Петро Сахнюк працює викладачем у школі мистецтв. Розповідає, 10 років займається ковальством. На фестивалі вчив дітей обробляти метал. Це є такий технічний прийом, коли для металу надається пластична форма на гарячу. Тобто метал потрібно розігріти до певної температури і надати йому форму. Зараз я спробую для цього куска квадрату надати форму кола і зробити емблему фестивалю – «Колодар». Роман Сахнюк 6 років робить вироби з дерева. На фестивалі вчив дітей робити традиційні іграшки. Ми робимо в цілому українську традиційну іграшку, оскільки так склалася ситуація, що така важлива, якби і дуже цікава тема була – це коники, оскільки можна їх зробити механічними. Вони от є, які мають колеса, є, які мають вони можуть гойдатися. Якщо там взяти, наприклад, цього коника, ми йому там робимо якусь гриву, якийсь там натяг. Тобто ми його так, здебільше, підрізблюємо, потім зашліфовуємо, і тоді діти вже можуть малювати. Карина Клаченко приїхала на фестиваль з Харківщини. Розповідає, з колективом Вербиченька буде виступати на сцені та проводити майстер-клас з українського танцю. Я тільки що розмальовувала коника. Сьогодні я теж буду виступати з народно-фольклорним етнографічним колективом Вербиченька. Я займаюся музикою ще 6 років вже. Мені подобається співати, участвувати в конкурсах, виступати, народні пісні. Ми це ходимо в експедиції і досліджуємо і у бабусь, дідусів. З польського містечка Новойова приїхав фольклорний гурт «П'єцухи». На Україні ми перший раз. Ми вперше приїхали в Україну, нам дуже подобається атмосфера та люди. Нас так гарно прийняли, ми наче вдома. Музика, танці, загалом фольклор дуже схожі на польські, а також схожа мова і архітектура. Авторка ідеї провести у Славуті етно-екофестиваль Тетяна Маліновська розповідає, 24 роки займається фольклором. Чому етно? Тому що ми взагалі фольклорний колектив, який вивчає етнокультурну спадщину, пропагує її, популяризує на різних сценах, і українських, і європейських, тому це нам дуже близько. І ми вже до того часу проводили етнофестиваль, але тільки в менших трошки розмірах, регіонального рівня. А еко чому обрали? Тому що наше місто знаходиться в такій зоні, де унікальна взагалі природа, адже навколо міста Славути знаходяться з усіх боків ліси і річка Горинь. Тобто вони утворюють таке природнє коло. Тетяна Маліновська додає, етно-екофестиваль зроблять традиційним. Відбуватиметься захід раз на 2 роки на 2-й день святкування для міста Славути. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це була остання інформація цього випуску. Наступний в ефірі дивіться о 19:00. Побачимось!